Як же інакше виглядало б життя людей на цьому світі, коли б зуміли заховувати як слід цю першу і найважнішу заповідь Божого закону – «Люби Бога цілим серцем, а ближнього як себе самого». О, коли б так вдалося усунути з-поміж людей усякі кривди, що їх заповідає один одному, коли б так защепити в кожне серце справжню любов, тоді через одну хвилину відпала би більша частина людських терпінь.